Що залишиться від цього артиста, якщо забрати у нього скрипку? Чи не забувають потроху про нього фанати, яких він здобув після перемоги на Євробаченні? Усім привіт, я Геннадій Вітер, і це програма «Аналіз крові». Сьогодні під нашим прицілом опинився російськомовний норвезький співак Олександр Рибак. Днем у нас бывали ссоры, ночь дарила нам любов. Свій європейський хіт Олександр Рибак переклав російською мовою. Подейкують, що заради цього він влаштував масштабний конкурс. Усі охочі могли надіслати власний варіант тексту. Мне кажется, язык вообще не важен. Даже если бы он на птичьем спел языке, эта песня все равно была бы хорошей, потому что она музыкальна. А це вже інша пісня у виконанні норвезького співака. Відомий режисер Тимур Бекмамбетов запропонував йому записати саундтрек до свого фільму. Після цього Олександра Рибака звинуватили у плагіаті. Я не верю в чудеса, но летит машина в небеса. Торічній переможець Євробачення не сидить без роботи. Чого він досяг за 1,5 року після рекордної перемоги на міжнародному конкурсі? Чим тепер збирається дивувати Європу та що відбувається в особистому житті популярного артиста? Про це ми поговоримо упродовж наступних 30 хвилин. Дивіться сьогодні у програмі. Перші гастролі зірки. Первый приз получил, когда мне было 12 лет. Охорона для норвезького співака. Мы взяли милицию сопровождения. Та кохання на Євробаченні. Ну и я симпатичный парень, и она симпатичная девушка. Ім'я звичне для нашого вуха, та й розмовляє він російською. Можливо, тому переможець Євробачення став таким популярним на пострадянському просторі. А як Олександр Рибак опинився у Норвегії? Пригадаємо цю історію. Виховання, освіта та інші подробиці розвитку в рубриці «Генезис». До Євробачення Рибака знали хіба що у скандинавських країнах. Там молодий артист був популярний, бо постійно брав участь у музичних конкурсах. Проекти на кшталт народного артиста чи фабрики зірок існують по всьому світові. Я первый приз получил, когда мне было 12 лет, когда я выиграл чемпионат Норвегии по скрипке. У 2006 році Олександр Рибак став переможцем одного з таких конкурсів. Тоді він виконав англійською мовою власну пісню, за яку у фіналі отримав 800 тисяч голосів. The sky is blue and birds are singing. The sun does shine and kids are playing games. Здавалося, така перемога забезпечувала подальшу успішну кар'єру. Але цього не сталося. І ще зовсім нещодавно переможець Євробачення подорожував Норвегію та давав скромні концерти у невеликих містечках. Тепер європейська зірка згадує про це з усмішкою. Я 2-3 недели путешествовал со скрипкой, с рюкзаком. Все впускали меня и всегда концерты давал, такие интимные концерты, конечно. Під час однієї з таких подорожей Олександр Рибак і склав свою найпопулярнішу пісню, яка принесла йому визнання. Музиканта надихнула природа та невзаємне кохання. Уже тоді артист відчув – це буде справжній хіт. Первый раз я сыграл там на горе. Я подумал, ой, может быть, даже это моя самая лучшая песня, которую я написал. Співак вигадав найкращу у своєму житті пісню. Не дивно, що йому хотілося заспівати її усьому світові. Та як це зробити? Якщо їздити лише по норвезьких селах, діла не буде. На щастя, у той період він познайомився з людиною, яка має вагу у конкурсі Євробачення. Он и продюсер, он и ведущий, он все, он просто ищет все время талантов для Евровидения. Олександр Рибак народився у білоруському місті Вітебськ і жив там до 5 років. Його батьки – музиканти. Вони викладали музику у Білорусі і те саме роблять сьогодні у Норвегії. Папа учитель в школе, у него, я не знаю сколько, 30 учеников. У Норвегії родина Рибаків опинилася завдяки татові. Чоловік поїхав за кордон з гастролями. Країна йому дуже сподобалася, і він вирішив там залишитись. А згодом перевіз усю родину. Он познакомился с семьей, там, которая очень богата, и они его приняли к себе. Батьки Олександра Рибака не сподівалися, що з сина вийде талановитий скрипаль, адже їм довелося примушувати хлопця займатися музикою. Артист часто згадує ту історію, зокрема, коли приїздить до рідної Білорусі. Це фрагмент інтерв'ю, яке співак дав під час слов'янського базару у Вітебську. Когда мне нужно было 2-3 часа заниматься каждый день, а все другие гуляли на улице, иногда я даже плакал и спрашивал маму, почему именно мне нужно заниматься. Она говорит, все в России так. I'm in love with a fairy tale, even though
Це переможна пісня Рибака, за яку він отримав рекордну кількість голосів. Доти рекорд належав фінському гурту «Лорді», який у 2004-му здобув 292 бали. Постановка Олександрового номера була доволі простою. Ані масштабних декорацій, ані відомих фігуристів чи шоу-балету. У меня не такая трудная была программа же. Українські експерти активно обговорювали цю тему і порівнювали номер Рибака з тим, що зробила на сцені представниця України Світлана Лобода. У неї було дуже масштабне шоу, якого Євробачення, напевно, ще не бачило. Ей не нужно было одеваться в этот антураж массы всего элементов. Оно ее съело, она потерялась. Сам Олександр Рибак також відзначив різницю. Тим паче, що зі Світланою Лободою добре знайомий. Вона подарувала йому майку власного виробництва. Співак якось навіть пообіцяв вийти у ній на сцену. Я ее носил, во всяком случае, обе 2 недели, когда Евровидение было. Рибак підтверджує, його номер був значно простішим. Він не ставив за мету вразити публіку потужним шоу. Йому вистачило 2 вокалісток, танцівників і, звісно ж, скрипки. У нее очень машина там огромная была, у меня только 3 танцора, довольно дешевые. Минув рік після перемоги. І тепер Олександр Рибак може оцінити наступну переможницю Євробачення. Німецька співачка Лена, можливо, вразила публіку тим самим, що й Олександр Рибак. Ніякого пафосу і нічого зайвого на сцені. Лише щирість та позитивні емоції. Если выбор между Норвегией и Германией, так точно Германия, конечно, это правильно, что она выиграла. В то время как все остальные там пели какие-то древние народные песни или напоминали людям, как тяжело жить в кризис и как много людей голодают, да, то она дала такую легкость, воздушность, и поэтому мне понравилось, и она и выиграла, мне кажется, благодаря этому. Дивіться далі у програмі. Где бы я ни был, я все время хочу быть еще в другой стране. Я вставал рано, чтобы работать для них, все такое, им по-настоящему нужна была моя помощь. Ну и я симпатичный парень, и она симпатичная девушка, была симпатия. Так что в этот вечер я не выступал, когда я разбил скрипку и лег спать. Олександра Рибака добре видно здалека, бо він завжди ходить зі своєю скрипкою. Щоправда, одного дня музикант розтрощив її прямо на сцені. Що ж його так обурило? Про це та інше поговоримо у нашій наступній рубриці. Де працюють та як відпочивають зірки. Життєве середовище. Перемога на Євробаченні змусила співака працювати майже цілодобово. Журналісти вишикувались у чергу, аби поспілкуватися з артистом. У пострадянських країнах він викликав справжній ажіотаж. Відповідати на нескінченні запитання було дуже складно. Все, я совсем уже... У меня не получается думать. Кілька місяців поспіль Олександр Рибак давав концерти майже щодня і всюди виконував свою уславлену пісню. Інших хітів у його репертуарі бракувало. Напевно тому, що він виявився не готовий до такого успіху. Но я никогда не думал, что я в Евровидении буду участвовать. Нестачу власних хітів Олександр Рибак компенсував тим, що переспівував інші відомі пісні, зокрема ті, що любив з самого дитинства. Публіка із задоволенням слухала хіти 80-х у новому аранжуванні. Та усе це відбувалось упродовж кількох місяців після перемоги на Євробаченні. У період, яким артист має скористатися якнайкраще. Адже далі буде новий конкурс і новий переможець. Про колишніх легко забути. Чи зміг Олександр Рибак утримати популярність? Фанатов было много, да, и по-прежнему много. И у меня самые лучшие фанаты в мире. Співак запевняє, свою віддану публіку він не втратив. Стверджуючи це, Рибак спирається не лише на власні відчуття, але й на статистику. Його альбом добре продається у Норвегії. В Норвегии больше всего. В Норвегии продали мы 150 тысяч. А в Норвегии только 4 миллиона людей живет. Ну, мы вот в Крыму, да, снимали. Я скажу, что реакция была, очень много собралось людей в клуб, именно фанов, не из Крыма, а приехали специально, приехали из России, на съемку именно. Український кліпмейкер Олександр Філатович один із тих, хто може підтвердити. Публіка Рибака не забула. Він знімав відео для норвезького співака. Задля цього команда вирушила до Ялти. Частину кліпу знімали у нічному клубі, частину – на набережній курортного міста. Знімальній групі довелося звертатися до міліції, аби
відгородитися від фанатів. Периодически подходят люди, можно сфотографироваться, можно автограф, можно сфотографироваться, можно автограф. Но мы взяли двух, милицию, сопровождение, да, и они просто уже делали оцепление, потому что по-другому, никак это не получалось. Цей кліп знімали на одну з останніх пісень Олександра Рибака. Він є автором, тому добре знає, яка ідея лежить в основі твору. Поява пісні певним чином пов'язана з перемогою на Євробаченні, адже саме після неї співак об'їздив з концертами всю Європу. Я хотел написать о том, что где бы я ни был, я все время хочу быть еще в другой стране. Но все-таки мое сердце стремится к тому, чтобы и посетить, и влюбиться в каждую страну Европы. И вот об этом я песню написал. Мало хто здивується, дізнавшись, що у цьому кліпі Олександр Рибак не розлучається зі скрипкою, бо ж саме вона є своєрідною візитівкою співака. Більше того, разом із виконавцем подорожують 3 його помічниці, теж з інструментами. Был со своей скрипкой, и было еще с ним 3 девочки, 3 скрипачки. Такие натуральные блондинки. Нам понравилось. Рибакова скрипка – це взагалі особлива тема. Журналісти приділяють їй окрему увагу. Колись писали, що співака затримали на українській митниці, бо він увозив витвір мистецтва – скрипку 18 століття, яка потребувала додаткового декларування. Іншого разу написали, що хтось нібито поцупив знаменитий інструмент артиста. Щоправда, через кілька днів скрипка знайшлася, і співак знову вийшов із нею на сцену. Love you forever and forever. Love you with all my heart. І досі невідомо, чи дійсно хтось обікрав Рибака. Може, то були тільки газетні чутки. Проте інша скандальна історія не залишає ніяких сумнівів щодо її достовірності. Переможець Євробачення розтрощив скрипку просто на одному з телевізійних шоу. Подейкують, що той екземпляр інструмента коштував кілька тисяч євро. Співак обурився тому, що організатори шоу нав'язували йому репертуар. На репетицию этого телешоу меня просили петь там песни, которые совсем не были в договоре, совсем дурацкие песни по-настоящему. Так что в этот вечер я не выступал. Тогда я разбил скрипку и лег спать.